1,2 миллиарда получали недавно меморандум от Европы. От Европы, да. То там несколько обязательств там, по судам, вплоть до судей, по ключевым компаниям. То есть вывернуть наизнанку, назначить людей. То есть это прямое вмешательство в дела страны. Маніпуляція. Кредитна угода з ЄС не вимагає від України конкретних призначень у суди чи державні підприємства. Україна зобов'язується оновити Вищу кваліфікаційну комісію суддів та створити комісію з питань етики. Нових членів має відбирати комісія з українських та міжнародних експертів. Про втручання у справи країни не йдеться. Вперше за 6 років 35 днів не стріляють. Такого теж не було по длительності. Неправда. Від початку режиму припинення вогню з 27 липня і до 31 серпня моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала майже 830 порушень режиму тиші. Офіційно був запроваджений карантин з 20 березня. Півроку у нас падало промвиробництво. А це що означає? Прийшли аматори. Маніпуляція. Основні причини падіння промисловості об'єктивні та мало залежали від уряду. Була тепла зима, тому зменшився попит на теплову енергію. Європа імпортувала менше газу і впали світові ціни на сталь – один з головних експортних товарів України. На додачу, Держстат перерахував динаміку виробництва за вимогами Євросоюзу, і цифри змінилися в гіршу сторону.